О 7 годині ранку 12 травня трасу державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин перекрили одночасно в декількох місцях. В селі Ділове люди мирно, але наполегливо відстоювали право на нормальну дорогу. Депутат Рахівської районної ради каже, постійно писали звернення до Кабміну, та відповіді були невтішними. В останньому листі дорогу все ж пообіцяли зробити. Прийшла відповідь з Кабміна і заявили, що 10 числа будуть цього місяця починати робити цю дорогу. Ну, як ми бачимо, дорогу ніхто не прийшов робити. Я приїхав сюди, я бачу, що тут багато є людей. Люди зібралися, мешканці цього села. Що я можу сказати? Вимоги в них одні. Як ви знаєте всі, як ви бачите, дорога. Тому що дороги практично в нас по району дороги нема. Люди кажуть, терпець увірвався, і сили їздити такими автошляхами більше нема. Обіцянкам місцеві також вже не вірять. І ми зібрали цю акцію для того, що дороги взагалі немає у нас. Тому що вже терпіти неможливо, люди вже куди зверталися, ніхто на нас не звертає уваги ніякої. Дороги взагалі нема, їздити неможливо, колеса люди лишають кожен день у ямах, і ніхто до нас не прийшов, ніхто до нас не звертає. Ми вже терпіння такого нема більше. Скільки можна терпіти? Люди, які через перекриття потрапили в годинні затори, в черзі стоять з різними настроями. Від 7 години ранку стоїть. Підтримуємо дороги треба кожному, але трошки некультурно це зупиняє. Стоїмо від 7 години ранку. Раді хорошого діла мусимо стояти. Дай Боже, щоб помогло те, щоб не стоїмо. Проїхавши вже стільки кілометрів, тут дійсно сама жахлива дорога, яка зустрічалася. І місцевих людей я дійсно підтримую в тому, щоб вони таку вимогу ставлять. Тому що це дорога європейського значення і, мабуть, це лице нашої держави все ж таки. Треба все рівно місцевим людям зрозуміти, що ми в тому не винні і ми не можемо змінити це. Це від нашого районного керівництва нічого не залежить, це все залежить від обласного і керівництва країни. Ви до нас прийшли, ми офіційно заявляємо, що ця акція поки що буде, ми її припинимо через 10 днів. Якщо протягом 10 днів ніяких не буде змін на краще, не почнуть робити, значить ми буде знову попереджено про акцію протесту і та наступна акція буде безстрокова. Трасу і справді о 12:30 розблокували. Відповідно, цю акцію назвали попереджувальною і дали владі час, аби розпочати ремонтні роботи. Тих, кому близько обіду вдалося все ж проїхати один заблокований пост, вже незабаром потрапляли в інший в селі Великий Бичків. Мені скоро 60. Зрілий вік такий в мене десь вже буде. Від 10 я себе пам'ятаю точно, не тямлю, щоб такі дороги були паршиві, як на даний момент. Просто непроїзні, не знаєш, в яку сторону даватися і то. У нас є фірма в Рахові, яка сьогодні працює в Грушеві. Дві бригади працюють. Бичків, Рахівщину, Білу Церкву залишили з цими ямами і поїхали собі у Грушеві, бо там теж була така, якби, акція. Чоловік каже, про акцію знав, їхав з роботи і вирішив долучитися до мирного протесту. Це не є моє село, але це є моя країна, яку я дуже сильно люблю. І просто розумію, що кожна людина має не бути небайдужа. І я в тому числі став небайдужий до цієї конфліктної ситуації. І зато ми тут громада стоїть, щоб почула влада, щоб йшли на порозуміння, щоб се могли домовити, щоб зробити цю дорогу. Влада до мітингувальників так і не вийшла. Кажуть, повідомляли про перекриття в соціальній мережі, озвучували цю інформацію і для влади. Не виходять, зато ми так стоїмо. Так, ніхто не виходить. Будемо стояти, поки влада не прийде, місцева, міністрина з міського району Рахівського теж має прийти сюди, почути нас. Люди кажуть, поки дорогу не почнуть робити, акції не припиняться. Їх ставатиме тільки більше.